В Одесі стартував щорічний рейтинг 100 юних талантів регіону. Взяти участь у конкурсі можуть вокалісти, музиканти, танцюристи, художники, актори, поети, моделі, блогери, інші здібні діти віком від 3 до 18 років. Подати заявку на участь можна, зареєструвавшись на сайті інформаційного агентства «Одеса Медіа». Після цього онлайн-користувачі зможуть проголосувати за ту дитину, яка сподобалась найбільше. Наша задача – допомагати тим дітям, які, може бути, сьогодні не мають можливості там, платить за себя, чтобы участвовать в каких-то международных соревнованиях, либо же участвовать в каких-то дорогостоящих видах спорта. Задача профессионалов в той или иной отрасли, в которой они себя презентуют, тоже обратить на них внимание, чего, собственно, мы и добиваемся. Голосування триватиме до 1 червня. Найобдарованіші отримують цінні дипломи та призи від благодійного фонду.